Вітаю вас, шановні глядачі в грі Вікторія 3, де ми знущаємося над московитами. Вже як у серії, вже не тільки над московитами, вже ми познущалися над французами. Це було так серйозно, що довели їх до дефолту. Велика Британія теж в неї був дефолт, але ми там нічого не робили, вони самі себе до дефолту довели. Але вони тепер слабкі, і тепер можна буде з ними попрацювати. Що в нас виходить? Дивіться, у нас виходить, що наразі 1923 рік. Не можу я зробити Московщину лялькою, а потім якби... Ну, я можу зробити, але буде дуже багатецького ганебності, і нам всі держави, котрі є в світі, накидають ембарго, і ВВП зразу наше падає, і розвалюється наша митна спілка, котру ми будували. Тому будемо діяти потихеньку. Скоріш всього, а ну зараз я подивлюсь, давайте подивимось, до якого. 1928 рік. Ну, якщо в 1928 році все ж таки ми не зможемо, тому що партія закінчується в 1936 році, все ж таки не зможемо їх, а ну давай рахувати, 28 рік, потім 5 років, це виходить 33 рік, 1933 рік, не встигнемо. Якщо навіть захопимо в 28-му році їх лялькою, і потім через 5 років там треба, щоб їх анексувати, ми не встигнемо. Дивіться, тоді я зроблю так. Там мені надсилали, куди треба зайти. Що таке? А, це в нас цей, вибори зараз. А хто там? Я хочу, щоб ліберальна партія зараз була. Тут у мене знаходиться, Володимир Іванов. Культура українців, він наразі підтримує багатокультурність. Тому я хочу його просувати. Так, звісно, на ліберальну партію 20 поштових. Кому тут ще? Ні-ні-ні, ліберальна партія. Все, і що в нас там виходить? Ага, ось ми Рильницьку партію потихеньку нас доженемо. Закон у нас багатокультурність приймається, тобто зменшення радикалів буде дуже значне, тобто ніяких утискань не буде, все тепер буде залежати від того, наскільки у нас в Велетенській буде рівень життя. Вийшли ми по престижу перші, але це тимчасово, як кажуть. В Великій Британії був дефолт, у них наразі зараз престиж мінус 46%, давай дивитися, в них 6%. 62. Тобто в них десь 12 тисяч престижу повинно. 10-12 тисяч престижу. Тобто нам треба буде зараз це діло наздогнати, щоб у нас було краще. З московитами я не договорив, розповідає. Дивіться, якщо ми не встигнемо, мені там надсилали, куди треба зайти в збереження, в який файл, щоб трохи продовжити гру. Там можна хоч до сьогодення продовжити 2023 року, але я думаю, скоріш всього, ми стільки багато грати не будемо. Треба виконати завдання, анексувати повністю Московію, щоб її не було на мапі. Нехай всі, що завгодно будуть у нас ці держави, крім неї. Вірно? Вірно. Тому, якщо треба буде, я трохи продовжу партію не 100 років, а там, нехай буде 110, щоб тільки виконати завдання. Але майте на увазі, закінчимо з московитами і далі, скоріш всього, не буду продовжити. Ну, може, вас я запитаю, а там ви, якщо скажете і підтримаєте лайком, вподобайкою, вибачаюсь, то може і буде, ну то вже буде майбутнє, я кажу. Все, дивіться, наразі, зараз я сфокусовуюсь на тому, щоб зараз вилізти з боргової ями, яка у нас сформувалася. 47 мільйонів. Сформувалася вона тому, що я дуже багатецько зробив будівельників. Будівництво було з 1918 року 2000, поки не буду чіпати будівельників, нехай так і буде. Сфокусуємось на технологіях, сфокусуємося на підприємствах і поки що я нікому допомагати не буду. Багатокультурність прийметься, далі я подивлюсь, що там у нас в установах. В установах правоохоронці можна підняти на 5 рівень і все. Ну і можна осадництво підняти на 5 рівень. А ганебність наразі нам не дає більше ніяких завоювань, тому
якісь там африканські держави будуть, то ми не зможемо їх поки зробити не лялькою, вона дуже заважає ганебність. Казань, пам'ятаєте, вони до нас відносились поганенько, там в них була революція, тепер вони відносяться до нас нормально. Навіть кажуть, що вони підтримують, що ми б'ємо московитів. Бачите, вон, мінус 50 ганебність. Тобто нам треба буде попрацювати на Казаню і все буде добре. Перм. Там все ж таки перемогли ці повстанці. І бачиш, вони теж якби за ганебності не хочуть нічого робити. Ну, якби йти до нас. Добре, над цим попрацюємо, над цими всіми факторами. Давай просто зараз зробимо, щоб у нас був шалений прибуток. Ну, хоча б там 200 тисяч. При будівництві 200 тисяч, я думаю, буде достатньо. Закон, багатокультурність прийнято. Тепер жодна культура не утискається. Ну, це як добре, так і погано. Зараз дуже багатецько піде людей в країну. Мені б хотілося б, щоб в майбутньому, колись в майбутньому зробили так, щоб можна було все ж таки утискати певні культури. Тобто, якщо приймався би оцей багатокультурність, можна було б зайти там кудись в парламент і утиснути одну конкретну культуру, яка тобі не подобається. На жаль, поки цього немає. Ну, що зробити? І дивіться, як зразу прибуток почав зростати. 143. Скільки там казав треба? 200 тисяч? Ну, залишилось ще трохи. Так, тепер. У нас там були вибори. Угу. Вибрали того, кого ми хотіли. Дуже добре. І тепер. Вірно ж, його ж тоді вибрали. Вірно, він багатокультурність підтримав. Мені треба зробити зміну уряду. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити, щоб в уряді були промисловці 69, а можемо, щоб були в уряді, так залишилась ліберальна партія. А що в них там у промисловців? Я вже забув, що в них там за закони. Майновий ценз, земельне оподаткування, приватні школи, регулювання органів, закон про бідняків, а в них нічого такого і немає, щоб мені знадобилося. Тому залишаємо тільки в уряді ліберальну партію. Ось так. Ага. А ось Рильницькою партією в нас оспорюваний уряд більше. А якщо я... Ага, все ж таки треба обирати. Я розумію, що коли обираєш якби цей менше радикалів. Коротше, я зроблю ось так, підтвердити. Ага, я не можу повернути. Я не можу повернути, тому що до Рильницької партії, дивись, скільки зразу зайшло. І і профспілка, і дрібна буржуазія, і купа всього. Якщо їх зараз сюди, то вони... Ага, все, зрозумів. Тоді треба, щоб ліберальна партія якось збиралася більше собі прихильників. Добре. Головне, що в нас немає цих радикалів дуже багатецько. Дивіться, скільки радикалів у нас виходить. У нас майже 100 мільйонів населення. Я тільки зараз подивився. Ми четверті в світі по населенню. Ого! Нас догнало Велику Британію. Прихильників 31 мільйон. Радикалів 4 мільйони. 73, 22 по світі, а рівень життя 4 по світі. Ну, є ще над чим працювати, як Молдава, перші в світі по рівню життя, серйозно. От це дають. Так, що по законам ми можемо ще подивитись? Пенсію за віком. Обов'язково початкова школа є. Захист робітників є. Свобода слова є. Так, міграційний контроль не чіпаємо. Воєнізована поліція я хотів. Тут є. Так, спільне рильництво, я не знаю. Скоріше всього, не потрібно воно мені.
Спільне царильництво, вільна торгівля, принцип невтручання, свобода слова, призначення урядовців. Ось тут можна вибрані урядовці робити. Спробувати. Але тоді буде політична сила буржуазія більше. Що там таке? Прусія хоче з нами укласти оборонний пакт. Прусія хоче з нами укласти оборонний пакт? Мені аж смішно стало. Це вони настільки думають, що я можу напасти на них? Так, зачекай, дай я подумаю. Наскільки ми потужні ставимо. До митної спілки бажаючих нема? Бажаючих нема. Ой, я навіть не знаю. Прусія, оборонний пакт. А хто на мене може напасти? На вас, тільки вас захищати. Давай я, напевно, поки відхилю. Я буду мати на увазі, що ви хочете оборонний пакт, а потім вже буду від цього відштовхуватися. Добре? Добре. По законам. Коротше, ми все прийняли, все, що хотіли. Залишилось тільки пенсія за віком. Закон. Може, потім приймемо. Воєнізована поліція. І все. І все. Тобто, ми все зробили. Треба буде подивитися ось тут в цих в агітаторів. І це все ми зробили майже за 100 років. Тобто прийняли стільки законів. В агітатори не провантажились чи що? Ще раз. Ага. Так, ну давай подивимось зараз. Що у нас тут є? Пенсія за віком. Ось є. Можна почати політичний рух. Зараз я хочу, щоб це було від лібералів. Пенсія за віком. Є від лібералів. Ось пенсія за віком. Радянська Республіка. Та ні, дякую. Не хочу. Тоді давай його. Ось. Поточний рух. Пенсія за віком. Запросити. Все. Тепер ми підтримуємо, що в нас буде в уряді ліберальна партія ще більше зростати, і може потім підемо. Зараз цей рух трохи назбирає потужності, і ми будемо його приймати. Пенсія за віком. Та диви, торгова пропозиція Бразилії. Ну, торгова пропозиція можна прийняти від Бразилії. Все, не збирається, тоді будемо приймати закон. Наразі, дивіться, що я зараз роблю. Я зараз відбудовую дуже багатецьку струмарню. Та зачекайте, що... Польща торгова угода. Польща добре. Баварія, оборонний пакт, ні. Це з'явилося впливу і почало. Я наразі відбудовую дуже багатечку струмар і підготовлююсь до того, щоб перейти на використання струмарні, ну, якби в великій кількості. Ось тут, де дугове зварювання, це нове будівництво, там використовується якраз електричество. І я хочу, щоб воно використовувалось. Я перейшов наразі в розвитку до електричні потяги, бачите? І зараз електрика у мене стала трохи дорожча. Я збиваю ціну, щоб вона була не така дорога. І будую. Поки куріння не буду будувати, спробую осередки призива покращити таку. Ну це треба... Скільки тут треба грошей? 813 тисяч, серйозно. А ці чомусь розвідка не хочуть. Масовий призив тип війська, а тут теж, бачиш, не хочуть. Рація он. Добре, я розбудовуюсь далі. Підіймаємо 200 тисяч, поки зосередимось на прибутку. 200 тисяч нам треба прибутку зробити, зосереджуємось на ньому. Закон пенсії за віком прийнятий. Співвідношення робочої сили мінус 5%, прибуток утриманців, право голосів утриманців. Все в нас тепер є. Що в нас виходить? Тобто в нас скільки радикалів на 4 мільйони. Поки тримається. Ну і кількість прихильників потихеньку зростає. Це, напевно, був останній закон, котрий я хотів прийняти. Давай тепер подивимось. Рабство заборонено. Жодного міграційного контролю. Виборче право жінок, пенсія за віком, обов'язково початкова школа, захист робітників, свобода слова, державне медичне страхування, державні школи, щогла поліція.
напевно, не буду воєнізовану поліцію тепер приймати, а немає якби сенсу. Зовсім, ну, як на мене. Далі, колонізування, взиск з осад прийняти, присадибне господарство прийняте, спільне рильництво приймати не буду, не хочу. Поступове оподаткування прийняти, вільна торгівля прийняти, принцип невтручання прийняти, але можна було якось інакше зробити. Але мені подобається поки принцип невтручання. Спільна власність ось тут є, і повністю командна економіка, як я розумію, орієнтована на внутрішнє середовище, інтервенціоністська економіка, де уряд безпосередньо керує більшістю аспектів виробництва. Але для цього треба привести або комуністів, або військових. І тоді я буду все контролювати. Я вважаю, що це мені не потрібно, тому що дивіться, поки я зосереджуюсь, я зараз вам покажу, як я підняв прибуток 270 тисяч. Так, гарантовані права свободи, масовий призив, призначені урядовці. Ну ось тут я все думаю над цим законом. Написано, що посилить, якби це, дрібну буржуазію і установу, якби мінус 15% буде бюрократії, але мені, знову ж, це не потрібно. Тобто за ці два бусти, якби ухвалювати цей закон, не хочу. Повне відокремлення є. Атеїстичну державу я робити не буду. Не хочу. Багатокультурність – це найскладніший закон. Прийнятий. Далі. Загальне виборче право. Прийняти. Безвладдя, однопартійну державу я робити не буду. Це не потрібно. І президентська республіка теж прийняти. Тобто, все прийняли. Тепер можна туди навіть заходити в ту владу і нічого не чіпати. Це майже не минуло 100 років. Тобто все це ми прийняли за 90 років. За одну партію. Всі закони, всі закони, котрі нам потрібні. Тепер треба тільки якби налаштовувати економіку. Далі я подивився, в мене є нестача первинних ресурсів, якби битва за ресурси. Це що тільки буде. Нафти мені там трохи не вистачає. Ще чогось не вистачає, треба буде дивитися. Так, тепер, дивіться, як я підняв ось такий велетенський прибуток. Я почав мікроменеджментом займатися таким суцільним. І тепер у мене вийшло, що Кубанщина пішла, бачите, вона споживає мінус 67 тисяч, і плюс у неї 169 тисяч. І я так хочу попрацювати над кожною областю. Так, ніяких оборонних пактів. Я поки працюю над Казанню. Щоб в них був прибуток. І коли це я зроблю, можна буде зробити шалену економіку. Просто шалену. Я зайшов і тепер повністю передивляюсь в кожній області. Так, оборонний пакт хоче Сибір. Як тільки з'являється додатково цей вплив, починається цей. Що в них там, відносини добрі? Не треба ніякого оборонного пакту. Відчепіться від мене, будь ласка. Так, є. І все. І я мікроменеджментом тут займаюся. Тобто кожну установу дивлюсь, так, переводжу, налаштовую, треба воно тут, не треба, саме для цієї області і виводжу її в прибуток. Тому буду потихеньку далі працювати. Залишилось у нас там скільки? 34 місяці, 2 з копійками роки, щоб потім на Московщину знову напасти. Поки що не втручайся ні в які бійки, котрі йдуть навколо мене. І нейтралітет постійно натискає, поки з боргу не виберусь, я нічого чіпати не буду. Тим паче я вже знаю, що я буду далі грати там за 36-й рік. Тому не чіпаю все це діло. Потихеньку ми розвиваємось. Мені дуже подобається, що якби я на максимальний бюджет тримаю. І бачиш, в мене майже не зростають радикали. Це дуже мені подобається. Подивимось, як воно буде далі. Борг у нас наразі складає 39 мільйонів. 39 мільйонів. Зараз я буду швидше прибуток, щоб у мене був. Спробую його позбутися.
Я не знаю, навряд чи буде там мільйон прибутку. Хоча, хто його знає, може бути. Я спробую. Я спробую це зробити. Може буде, може не буде. З'явився цікавий часопис, зараз я вам покажу. Антарктична вправа. Завдяки чудесам техніки та подвигу наших дослідників, внутрішні райони антарктичного материка можуть нарешті стати доступними. Перегони розпочались, і ми повинні бути першими. Давайте. О! Антарктична експедиція виходить. Так, а ну дайте секунду, я зараз переведу. Так, у нас тут написано: Антарктичний континент залишається майже повністю недослідженим. Експедиція до цих величезних замерзлих відходів була б дорогою та з пов'язаною небезпекою. Але слава першим на полюсі була бути дуже величезним. Шум і шепого незабаром заповнює зал найпрестижнішим науковим академіям світу, оскільки перспектива досягнення остаточного географічного відкриття стає набагато більшим, ніж гарячкова мрія. Поїхали. Є. Так, і тепер нам треба вибрати, хто поїде. Ого, урядові витрати 129 тисяч. І це, до речі, на постійно. Не на декілька років. Так. Зараз я подивлюсь одного адмірала і іншого, щоб подивитися, кого відправити. Коротше, ні в кого з них немає якби дослідження. Добре. Гра предлагає Владислава Іванова. Давайте його і відправимо. Все, і що? З'явився часопис, просування. Ну тепер періодично будуть з'являтися ці події на Антарктиду. Ну, урядові 129 тисяч урядових витрат. Це вони поки не повернуться, я так розумію. Ну добре, добре. Подивимося, що це Антарктична. Це експедиція нам дасть. Антарктична експедиція потихеньку рухається. Коротше, механіка та ж сама, як і в усіх інших експедицій. Або поступ, або ще щось, і треба це обирати. Наразі в нас запас для дослідників Антарктиди закінчується. Екіпаж обговорює переваги вбивства деяких їздових тварин і розподілом м'яса між людьми та іншими собаками, щоб підвищити їхні шанси на виживання. І нам треба зараз обрати. До цього було там перший льодовик вони зустріли, або запертися на нього нагору, або його опливти. Далі вони потрапили в льодову пастку, треба було обирати, або вони зупиняються, або якби прорубувати лід і пливти. Коротше, ось такі цікавенькі речі, деякі я перекладаю, як на мене, це на середині, напевно, ось що я вам зараз показую. Давайте на великий поступ обираємо. І десь наприкінці, коли вже буду закінчувати цю експедицію, там, звісно, теж вже подивимось. Зараз покажу, що в мене там по цим. Так, зміг я вивести на 524 тисячі зараз в мене прибуток. Потихеньку підіймаю, як бачите, області. Наразі в мене зараз Східна Галичина я працюю і Донщина я працюю. Вони потихеньку зараз перекриють повністю свій мінус. Кубанщина, як я і казав, я вивів її тоді. Тепер вона дає прибуток. Над Херсонщиною потім буду працювати. В неї зараз 192 тисячі мінусу, 145 тисяч прибутку. Тобто там зовсім трохи залишилось. І що в нас виходить по ВВП? По ВВП, коротше, полетіло просто до небес. Навіть при тому, що там Велика Британія, в них дуже багатецько земель, ми, напевно, все ж їх наздоженемо. Тут османів б'ють Сполучені Штати.
Їх захищає Волощина, щось вони там захотіли відібрати у Османської імперії. Я думаю, коротше, нехай відбирають. Головне, щоб я видряпався з боргу. Що по боргу? 14 мільйонів залишилося. Якщо так я і буду тримати 500 тисяч прибутку, то швиденько борг приберу. Це ще не враховуємо того, що 129 тисяч ми на експедицію віддаємо. Тобто зараз би тут вже було 600, там 50 тисяч точно прибутку, якщо не більше. Тому поки що працюю. Залишилось там 2 роки, 18 місяців, ну, дуже менше 2 років, до того, як ми будемо ще намагатися Московію підкорити, анексувати. Ганебність повністю спала. Зараз я працюю над дипломатичними діями. Ось тут де Казань. Ага, ще вони поки не хочуть. Ну, поки не хочуть. Єгипет теж поки не хоче. Коротше, повертаю назад те, що в мене було. З українського ринку. І в мене зараз велетенська нестача йде нафти. Нафти в мене велетенська нестача є. Я тут придивляюсь на деякі території, де можна цю нафту забрати. Або захопити Казань. Або все ж таки нехай вони входять в мою митну спілку. Там вже подивимось. О, знову щось. По експедиції. Що? Зараз, секунду, я переведу. Так, ну що ж, вони пишуть: експедиція досягла мети Південного полюса. Владислав Іванов з гордістю встановлює намет з українським прапором, а знімальна група розпиває святковий кухоль какао. Полюс не заплямований, бездоганний, повітря блищало, наче сніг. Мав власне світло над нашим замерзлими ногами. Мабуть, лежало таємне сонце. І що тут у нас? Невеликий поступ. Так, я так розумію, скоро повинна вже експедиція закінчитися. Ну, подивимось. Я поки підготовлююсь. Зараз все стабілізую. Я розумію, може ви там бійки хочете, або ще щось там було таке. Якщо ні, але наразі треба економічно вирівнятися. Вирівняємося економічно, тоді вже будемо працювати над всім іншим. Екіпаж антарктичної експедиції нарешті повернувся додому. Як перших людей, які коли-небудь досягли Південного полюса. Їх вихваляють українськими героями. І що в нас за це дають? 100 престижу на 5 ресет? Та це серйозно. Диви, дослідник дали, до речі, Владиславу. Тепер він, крім того, що конвой ролевдів, ще й дослідник був. Якби ось постійно якісь, не знаю, скіли б надавали б, це було б набагато краще. Тобто, виходить, я стільки грошей витрачав заради того, щоб отримати 100 престижу. І знанність, яка ніяк поки не впливає, 35 для Владислава. Ну, таке собі. Добре. Забираємо. Що там ще є? Що-небудь в часописах, ні? Нічого нема. Тобто ми все виконали по часописам. Всі експедиції в Африку виконали. Водовід Суецький, водовід Панамський відбудували. Антарктичну експедицію виконали. Куди ще? До інопланетян? Треба відправитися чи що. Коротше, подивимось. Я чекаю, ще залишилось 7 місяців. Подивлюсь, скільки буде за те, щоб створити московщину ляльку. Якщо буде там 80 ганебності, я буду створювати. Якщо ні, тоді будемо надалі якийсь шматочок відірвати. Там вже вирішувати. З боргу я виліз наразі. Пішло карбування грошей. Запаси, золоті запаси 11 мільйонів. І у мене зараз почалися проблеми з бюрократією. Я сидів довго розбирався, в чому проблема, чому мінусує бюрократію. І потім я знайшов, в чому проблема. Проблема в тому, що в нас дуже швидко зростає населення. Надзвичайно швидко зростає населення. А в мене навіть це будівництво 2292 не встигає повноцінно всіх людей, котрі в мене є, забезпечити робочими місцями. Що б я не робив, я не знаю, скільки це наразі потрібно будівництва.
Ні, я спробую виток будівництва перевести на вищий, котрий у мене там є, коли він відкриється. Дугозварювальні каркаси. 2700 будівництва буде плюс. Тобто це 4, майже 5000 будівництв. Може тоді і буде вистачати. Не знаю, чесно. Що робити, як воно відбувається. По технологіям за 100 років ми, напевно, вивчимо все, що є. Як в військовій справі, вон штурмовики. Ну і потім будемо розважатися. Я підрівняю економіку, підрівняю цей, щоб було все добре, і будемо розважатися. Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому навіть... Ось, бачиш, через населення 89 мільйонів. І тут написано, база зазначена мінус 10, і через населення він мінусує. Бюрократія. Як воно буде? По бюрократії. Виходить, що гра тебе примушує постійно будувати цю установу бюрократії. Хочеш, ти не хочеш при великому населенні. Бери і будуй. Бери і будуй. А вони мінусують ці, виходить, установи. І від цього ніяк не дітися. Я не знаю, я намагаюся зараз стабілізувати все це. Але виходить так, що я все більше і більше дефіцит роблю нафти. І виходить, що зараз я дійду до такого моменту, що прийдеться піти і когось завоювати, у кого є нафта. Тобто я не знаю, як по-іншому зробити, тільки так. Ну добре, то вже буде. Це при тому, що другий в світі її виробляє. 14 тисяч нафти в мене виробляється, і мені її не вистачає. Так, добре, чекаємо зараз, поки московити перемир'я там примусово зійде. І подивимося, що там, скільки буде коштувати, щоб створити ляльку. Ну що ж, можемо здійснити напад на московитів, тому зараз будемо нападати. Давай зараз глянемо зразу, скільки буде перетворення на ляльку. Давай, 177. А Домініон 118. Це дуже багато. Добре, тоді просто завоюємо землю. Ось Брянськ. Там якраз дуже багатецької деревини, котре мені потрібно. Поїхав. Підтвердити. Далі сюди. Додати воєнну ціль. Звільнити. Де у них там? Дагестан. Що там можна? Що там можна в них звільнити? Оцю. Чечня. Воно однаково. Дагестан, Чечня однаково пороза. Тоді нехай буде Дагестан. Є як основну вимогу. Що, може ще якийсь шматок забрати? Уральськ. Він ізольований. Він ізольований. Тобто, якщо його заберу, будуть тільки одні проблеми. Галич 30. Дуже багато ганебності, капець. Воно, напевно, підраховує всю кількість ганебності з усіх цих областей, котра є. Відкликати ремейства. Можна відкликати, спробувати ремейство, але це нічого не дасть. Так, добре. Давай ще зробимо зміна ладу. Ні, дуже багато. Оцей шматок можна забрати. Він 16 ганебності. Що там в нього є? Вугільні копальні 22 є. Ну, можна. Вугільні копальні мені потрібні. Тому давай заберемо. Так. Все. Більш нічого не будемо чіпати. Нехай тепер думають. Я, напевно, все ж таки мобілізацію почну. Так. Щоб швидше все це було. Ти йди. Без будемо цих почати призив. Без цих. Щоб трохи мінусу було менше. Кавказ теж. Сюди.
Кого ще? 68. Те не піде. Ну, в цього теж 100 військ. Давай, напевно, його теж зберемо. І теж сюди. Все, чекаємо. Не відступились. Ну, прийдеться їх туди бити. Що поробиш? Поб'ємо. У мене, до речі, прибуток іде. Я підвищив будівництво до майже 2800. До 3000, напевно, трохи підійму, нехай буде. Щоб вони встигали будувати. Ну, якщо прибуток буде більше, то буду підіймати. Так. Виходить, тільки китайці з цього боку на фронт нікого не поставили. Я тут поставив декілька дивізій. І вони зараз будуть рухатись. Ну, подивимось, наскільки це все буде швидко відбуватися. Головне, що в нас йде прибуток, і це найголовніше. Просування йде дуже швидко. Як малят розбиваємо, вони навіть нічого не можуть зробити. Я не знаю, на що вони починають. У мене, до речі, прибуток знову почав збільшуватися. І я збільшив кількість будівельних структур, котрі в мене є наразі. Поставив, щоб відбудовувалось там в Криму. Так, де вони там? О, бачите, будівельний виток. Повинен стрибнути до десь 3000. До 3000. По будівельному витку, якщо дивитися, зараз я вам покажу. 30, 60, 120, 150, 180. Коротше, 300, можна сказати. Якщо не більше. І я збільшую. Я до таких обсягів в минулому проходженні не доходив. А що в нас там з ВВП? Другі в світі. Що не догнали? А, ми... Диви, Велика Британія і це, ми потихеньку. Або вони, або ми. Я думаю, ми їх наздоженемо. Що у нас тут відбувається? Тут у них військ нема, ми просто їх розбиваємо всюди. І ось тут хтось є, деякі війська. 930 людей. Не прийняв. А що з урядом? Та я ніякі закони не приймаю, головне, щоб ви кількість радикалів не збільшували там. Так, тут що? Це, до речі, на першій швидкості, бачите? Якщо на третю швидкість вмикати, дуже швидко все відбувається. Ну добре, чекаємо. Ви зрозуміли, що тут навіть не цікаво дивитися. У мене проблема з нафтою. Тому я зараз, поки вони там війну ведуть, подивлюсь якусь територію, котру можна буде захопити і звідти викачувати нафту. Ну, по світу, де можна це зробити, щоб захопити. Ну що ж, московити готові прийняти мир на наших умовах, тому поїхали. За нафту зараз розкажу. Запропонувати. Приймайте. Куди ви дінетесь? Прибуток в нас є. Все, прийняли вони мир на наших умовах. Гаразд. І що в них там виходить? 34 рік, бачиш? 1934 рік. Як я і казав, треба буде трохи далі пограти, щоб все ж таки зробити те, що ми хочемо. Тому ми відібрали ось тут шматок. Угу. Так. Можна, до речі, включити, спробувати. Трохи пізніше можна включити. За нафту. Нафта в Азербайджані. Велика кількість. Я поставив, щоб вони будувались. Тут нічого не розбудовано, тому з нафтою проблему вирішено. З деревиною в мене була проблема. Ага, після захоплення вже проблеми з деревиною нема. Ну, треба теж поставити, нехай відбудовується. Так, є. І найбільше нафти я знайшов ось в цьому місці. Оман. Якщо дивитися, зараз ще раз подивлюсь. Ось Оман. Оцей маленький шматок. Байхрен. Чи Байхрен.
Коротше, оцей шматок там капець скільки нафти. Мадагаскар оце. Ось тут можна буде оцей повністю весь острів захопити. Там не тільки є цей нафта, а і ще щось я там бачу, що мені потрібно буде. Тому прийдеться, напевно, все ж таки оцих ява війною на них піти. Так, є. Що у нас там з ганебністю виходить? Гори, звісно. Ну, тепер буде потихеньку воно спадати. Розігнав я будівництво до 3100. І все одно воно якось 50 на 50 розподіляє будівництво. Наразі поки я не розумію, достатньо його чи недостатньо, але на вивченні я технологію поставив дугове зварювання, тому ще ми збільшимо. 6 тисяч, я думаю, будівництва вистачить, щоб забезпечити все. Тепер, ми там вивчили, зараз я вам покажу. Піхотний рій вивчили. Можна буде перейти, можна і зараз перейти. Так, обового гарматня давай. Моторозвідка була. Скорострільник був. Польовий госпіталь був. Тобто тут все було. Мільйон, щоб перейти на піхотний рій. Ні, давай, не буду. І вивчив я Dreadnought. Це виходить, у нас кораблики новенькі будуть. Так, а як вони виглядають? Ці дредноути можете показати. Хочу подивитися. Коротше, такі як були, так і є. Далі в нас лінкори йдуть. Літаконосці. Підводні човни в нас є. Тактичний бойовий флот. Ну, це, я думаю, вже ми потім будемо все робити. І, звісно, його будемо використовувати. Ми будемо його використовувати. Якраз у нас буде час. Що в нас з ВВП? Перший в світі по ВВП. Тобто ми вилетіли. Ого, і вилетіли так серйозно, диви. Відірвалися від Великої Британії. Нормально. А ось по престижу поки відстаємо. Цікаво, встигну до 100 років престижу набрати. 1500 престижу треба набрати. Або 2000 престижу набрати і буде добре. Престиж як можна набрати? Або покращити війська, звісно. Або їх збільшити. Або так, або так. Можна ще, звісно, підняти кількість флотилій. А вона... Ні, не максимальна вона. Не максимально. Можна буде спробувати. Ну добре, я поки не буду тут нічого чіпати. Нічого чіпати не буду. Що у нас з ринком виходить? Ну, з ринком поки все у нас добре виходить. Московити навіть тут... І в них нічого немає. З'явився в нас дагестанський ринок. Як вони до нас відносяться? Теплі відносини. Бачиш, ганебність мінус 50. І тут теплі. А якщо я вам запропоную, коли у мене митна спілка буде, підете? Не підуть. Зрозумів. Зрозумів. Ну, нехай буде так. Все. Що ж, давай подивимось, що у них тут знаходиться. Ой, тут треба буде все переводити. На електропили, на цей. Я потім бензопила. Тільки кількість робітників збільшує. Так. Залізничні колії. Нічого в них не розвинено, це просто якийсь капець. Так, я хочу зараз ось так перевірити, воно мені покаже чи ні. О, 125 ганебності. Слухай, ну, ще так рази два, якщо ми зайдемо, ми зможемо перетворити їх на ляльку. Тобто, виходить, що повністю сумуються всі області, які є. Там 30 там, або більше. Якраз ми відняли 45 і ось 125 виходить. Тобто, якщо так, ми знаємо, що у ці області, ось тут і ось тут, вони по 30 виходять. Вірно? Вірно. Може Калмикію тоді до себе забрати? Якщо у той шматок я забив. Що тут в них є в ці? З ресурсів. Нічого в них немає.
Добре, поки я не буду їх чіпати. Поки не буду чіпати, дивіться, як виглядає. Жере потихеньку. Нехай поки так, як залишається, як і є. На наступній серії треба буде попрацювати з цим, як його ще з економікою, і ще попрацювати з будівництвом, збільшити його, ще збільшити. Ну і якщо буде нагода, десь шматок забрати зараз по ресурсам. У нас дуже не вистачає кави, не вистачає цього, як його, нафти, не вистачає твердої деревини. Ну, тверду деревину можна всю московитів відібрати. Тобто в нас первинних всіх ресурсів не вистачає. Ось сірка. Сірка, я дивився якраз на цих островах. Якщо ми повністю під контроль їх забрати, оце на всіх цих островах якраз сірка є. Тобто починається якби далі війна за ресурси. Виходить так. Війна за ресурси. Ну, будемо вести тоді війну за ресурси, розвиватися. Дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалось, став вподобайку. І зустрінемося в наступній серії. До побачення.